день по області від 0 до 5, в обласному центрі 1-3 градуси морозу. 16 січня погода суттєво не зміниться. Продовж наступних 3 діб істотних опадів не чекаємо. Температура повітря зазнаватиме деяких коливань. Так, 17-18 січня відчутно потеплішає, в денні години навіть до невеликих плюсів. А 19 січня стовпчики термометрів знову опустяться нижче 0 градусів.